Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 6 серпня орієнтовно склали. Особового складу близько 41 900 осіб ліквідовано. Танків – 1802. Бойових броньованих машин 4051, артилерійських систем 955, РСЗВ 260, засоби ППО 127, літаків 223, гелікоптерів 191, автомобільної техніки та автоцистерн – 2970». Кораблі та катери 15, БПЛА оперативно-тактичного рівня 744, крилаті ракети 182, спеціальна техніка 85. А найбільших втрат противник зазнав на Донецькому напрямку. Дані уточнюються: віримо в Збройні Сили України. Разом переможемо. Слава Україні!